Це ремесло робить світ прекраснішим, а людей добрішими. Так описує власне хобі валяння з вовни майстриня з Кам'янського Надія Васильєва. З повсті жінка створює колекції одягу та прикрас, а оздоблює роботи 3D-петриківським розписом, квіточки та завитки, для котрого робить шерсті мериноса. Власну техніку валяльниця називає унікальною та запевняє, вона перша у світі, хто оздобив вбрання українським розписом у техніці фелтинг. Накидываю немножечко мелом то, что я хочу, то, что мне пришло в голову, эскиз. Я беру шерсть, вот, и уже по наработанному рисунку, допустим, та же калина, и я уже начинаю работать и вносить шерсть, вбивать. Вот специально есть иголочка. Роботи майстрині здебільшого в українському стилі. Це портрет молодого кобзаря. Його жінка валяє до річниці народження Шевченка. В арсеналі Надії Васильєвої лише кілька шматочків шерсті, голка та головне – натхнення. Якщо на мене знайшло, якщо я взялась робити, я не їм, я не п'ю. Це може длитися, от я можу, допустимо, в 10 вечора почати, я можу до 5, до 6 утра. І утром встати, піти на роботу. И я такой, у меня подъем, потому что я понимаю, что я вот это вот сделала, вот у меня вот еще что-то такое, еще какой-то интересный вариант получился. И у меня просто вот адреналин. За 20 років працювала в міськраді Кам'янського, тепер очолює місцевий центр соцслужб для сім'ї, дітей та молоді. Надія каже, тяжіння до творчості мала з дитинства, та через роботу часу на хобі бракувало. Вперше вовну з голкою майстриня взяла в 2012-му. Почала шити кукли, в частності жаби, я свою придумала викрику. Ну и так как все делается из натуральных тканей, пришла идея валять одежду для своих кукол именно из шерсти. Я приобрела шерсть и начала пробовать. В итоге стало получаться, думаю, ну если я могу одевать кукол жаб, почему я не могу одевать людей? Тепер в колекції Надії Васильєвої авторське взуття, сумки, брошки та одяг. Із вовни майстриня валяє і тканину для вбрання, і прикраси в українському народному стилі. Копітка праця забирає чимало сил. От того, що це використовується холодна вода і мильні раствори, звісно, це страдають ногти, страдають сустави. Тому ну, це все не мішає мені працювати, тому що я остановитися вже не можу. Це, мабуть, вже хобі буде до кінця моїх днів. Кожна робота унікальна. Їх майстриня здебільшого дарує, інколи продає. Серед успіхів валяльщиці – перемоги на всеукраїнських конкурсах та участь в міжнародних виставках. Зараз Надія присвячує хобі весь вільний час та прищеплює любов до валяння трирічній онуці. Вікторія Журавель, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».